Робота, навчання та, зрештою, житло – це головні потреби внутрішніх переселенців. У Луцьку навчальний корпус університету переобладнали на гуртожиток для внутрішньопереміщених осіб. Реконструкцію профінансували європейські благодійники. Під ці потреби виділили спеціальний грант у понад 1,5 мільйона євро. Нове помешкання стане прихистком для майже 200 новоселів. Крім того, кого поселили і в які умови – дивіться у сюжеті. Я продовжую працювати і кожного дня я викладаю уроки. Пані Ольга працює вчителькою математики у Харківському ліцеї. Для своїх учнів проводить онлайн-уроки із Луцька. Бачите, в мене є камера. Ця камера підключена до маленького комп'ютера. Оце працює як дошка. Квадраті мінус 15 квадратів. І діти все бачать. Торік у березні подружжя Рябчикових змушено було покинути рідний Харків, який тоді сильно бомбили. Виїжджали, як і більшість харків'ян, евакуаційними потягами. Страхіття, повні вагони, люди стоять, сидять там. Ми сиділи в тамбурі, на сходах. Отак всі сидять і всі, єдине, що це ми молили. Рік тому Ольга та Микола оселилися у Луцьку. Нещодавно отримали сімейну кімнату у гуртожитку Луцького національного технічного університету. У цьому виші чоловік працює викладачем. Ми ще молоді, щоб не починати життя спочатку. Знаєте, у всяких обставинах, і негативних, звісно, це більш негативні обставини, треба шукати і позитивне. Я вже працював, не знаю, скільки років, мабуть, 30 на новому місці, а тут відразу якісь нові плани. В нашій квартирі зараз живе моя сестра з чоловіком, з моєю мамою, тому все одно повертатись нікуди. У цьому гуртожитку облаштували кімнати для родин викладачів і студентів, які змушені були тікати від війни. Кімната в нас на двох, все прекрасно, все шикарно. У нас є свій холодильник на двох, свої два ліжка, дві шафи, два столи, за якими можна писати пари. Аліна та Ірина до Луцька приїхали торік з Гуляйполя, що на Запоріжжі. Постріляли, було страшно, не було світла, води, опалення. Весняний семестр. І освіту далі також потрібно. Не було інтернету, тому мама сказала, що виїжджаємо, щоб далі навчатися. Та за кордон дівчата їхати не схотіли. Оселилися у Луцьку і вступили у місцевий виш. Тепер живуть у цьому реконструйованому гуртожитку. Тут сучасні санвузли, пральні та кухні. Усього понад півсотні кімнат. За рік часу ми повністю переобладнали з учбово-лабораторного корпусу на нинішній сучасний модерновий гуртожиток. Біля 100 студентів у нас є статус внутрішньопереміщених. Ну і маємо серед професорсько-викладацького складу, маємо приблизно 7 сімей. Реконструкцію профінансувала європейська організація НЕФКО. Вона виділила під ці потреби грант розміру 1,660,000 євро. Ми підтримуємо Україну від початку війни і намагаємося спрямувати необхідну допомогу для ваших міст. І бачимо, як громади підтримують внутрішньо переміщених українців, тому і надалі продовжуватимемо цю співпрацю. З початку повномасштабного вторгнення кількість студентів у цьому виші зросла вдвічі. Тут прийняли і колег з Донецького національного технічного університету, який переїхав на Волинь. Відтак роблять усе можливе, аби і навчання, і життя на новому місці було комфортним. От якось припала до душі ця квартира. Хоч ми в Харкові, у нас трикімнатна, крупногабаритна. Подружжя харків'ян готується зустрічати гостей. Ми ж завжди чекаємо доньку, то є де її поселити. Отут вони. З Луцька з Вірою Перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».